будь ласка. Бочку. О, правка стіла. Лева стіла, так? В деяких центрах, наприклад, які на території метро Кишинкарі, ще смс-інформування є, а подальшому цю новаційну послугу будемо впроваджувати по всіх сервісних центрах, щоб громадянин міг отримати смс-сповіщення про те, що вже його черга і не прогавити. Дякую. Суєта тут, поки ми оформляємося. Приємно. Ну, перший раз в цьому новому центрі. З МРЕО, якщо сравнювати. Ну, чуть-чуть краще. Гораздо інтереснее. Ну, дай Боже. Будемо сподіватися, що все буде швидше і удобніше. Ну, посмотримо. Права нове оформлення? Ні, ми машину перерегістрували. Я думаю, що справитесь швидше. Спасибо. Тут оснастило абсолютно кожне місце адміністратора. Пане Голово, доставайте кредитну картку, давайте туди він. Носіть гроші. І що? Як ви хотіли? А вони рік працюєте в цьому, так? Як от зараз у вас? Всі задоволені? Да, так, всі задоволені, всім подобається. Вам подобається? Краще стало? Так, да, краще стало. Ну, то що з МРЕО так, ні? Я у МРЕО не працювала, я прийшла працювати вже в новий сервісний центр. Тобто вас набрали, ви пройшли конкурс і прийшли на роботу? Так. Так, слава Богу. Окей. Бази порівнянь немає. Доброго дня! Доброго дня! Добрий день! Я з вашою книжечкою. А так тепер це доповнена реальність, і вона теж розроблена нашими хлопцями з Сумським державним університетом, тобто зроблена суми про суми. Ось, доповнена реальність, це вона ось в гаджетах. Як це працює? Хлопчику, може? Секунду. Щоб вам було краще видно. Це ось так. Ви бачите, що воно не рухається, так? А тепер воно буде рухатися. Ось, я вам покажу альтанку нашу, це наше. Перлина? Так, ось, до речі, правила дорожнього руху. Так, тут ви взагалі мовиці. Тут є аварія. Аварія, пожежа, машина їде. Так, так. Це рухається небезпека. І ще наша альтанка. Ось, вона буде в нас... Духові інструменти. Якщо ви нажмете, ви почуєте, як звучить гобой, як флюгергорн. Шикарно. Ось так це працює. Ми хочемо навчити дітей читати і вивчати історію міста. Красиво. Ви тоді будете вивчати, а мама з папою оформляти документи. Так, ось так, так, так. І ми... Дякую Валентині Бубінайці, новому сервісному центру, буде привід їхати до Суми. Так. І коли ми говоримо про відкриття таких сервісних центрів, как мы сегодня здесь наблюдаем, это 29-й сервисный центр и 30-й, об этом чуть позже скажем мы, по всей стране, то мы говорим о реальном подавлении источников коррупции, бытовой коррупции на нижнем уровне. Когда мы говорим о сервисе, о правах человека получить от государства приемлемый, качественный сервис с уважением к его гражданским правам, и когда мы говорим о том, чтобы решалы и деляги из очереди в нечеловеческих условиях не предлагали отчаявшимся людям платить деньги, взятки и так дальше. Вот это фундаментальная вещь, которая, на мой взгляд, должна полностью уничтожить вот этот слой и уровень бытовой коррупции. Так, как мы к этому стремились, когда создавали патрульную полицию Украины, где надеюсь, что... После ГАИ мы имеем значительно лучшие показатели. И об этом свидетельствует социология, когда доверие до патрульной полиции практически сейчас на уровне 60%. Не все у них там тоже хорошо, как не все хорошо все еще и в нашей системе сервисных центров. Еще существует старый МРЭО, но до конца года служба сервисных центров откроет 50 центров, обновленных по новой технологии. И мы постоянно добавляем сюда все новые и новые услуги и все новое и новое качество. Не так давно мы ввели услугу онлайн получения справки о несудимости. Это крайне важный
хоть и бюрократический инструмент, но без него пока невозможно обойтись. И раньше это занимало огромное количество времени, неудобства и, опять же, имело коррупционные риски. То теперь вот команда во главе с Владиславом Криклиевым реализовала эту услугу электронным образом. Я думаю, что это будет всем удобно. Это тот путь, по которому мы идем. 50 центров до конца этого года, и в следующий год мы должны финишировать полностью, реформировав и изменив данную услугу. Вот наша цель, и поэтому я поздравляю сегодня сумчан с тем, что у нас здесь функционирует такой современный качественный центр. Взагалі система сервісних центрів максимально хоче відрізнятися за рахунок того, не чого там створює, додає послуг, а від чого відмовляється. Це сама головна і фундаментальна відмінність сервісних центрів від інших державних установ. Від черг, від кабінетів, від адміністраторів, які були там за незрозумілою процедурою працювали. Запровадження нових електронних послуг, які повністю дозволяють отримати вже кінцеву послугу. Не так, як часто у нас популістично, під популістичними гаслами говорять про те, що є новий сервіс, але фактично це електронна черга. Ми створюємо повноцінні сервіси, коли від А до Я громадянин може за рахунок там електронного цифрового підпису або BankID через інтернет-мережу подати заявку на отримання послуги і її отримати дистанційно. Тобто та концепція в два кліки. І Арсен Борисович обіцяв, що ми будемо максимально навіть всі ті базові послуги, це і реєстрація, і отримання водійських посвідчень, і решту послуг запроваджувати саме через онлайн різноманітні технології, що дозволить взагалі громадянину в перспективі майбутнє не звертатися до центру, або вже забирати фінальний результат і не стояти в черзі, робити сплату онлайн. І на сьогоднішній день ми відкриваємо і 29-й, і 30-й центр, тому що ми переходимо до нового теж формату відкриттів, будемо запроваджувати онлайн-відкриття. У нас на прямому зв'язку, на прямому включенні зараз можна побачити, це місто Конотоп. І так само сьогодні у них офіційний старт і відкриття. Видача та оформлення посвідчень водія, міжнародних посвідчень водія, надання та подовження свідоцтв щодо перевезення небезпечних вантажів. Центр забезпечений повністю. У нас функціонує електронна черга. Власна концепція розбудови створення всіх новітніх сервісних центрів, вона працює з екстериторіальним принципом. Тобто, де б ви не знаходились, у найвіддаленішому куточку України, ви можете звернутися до будь-якого територіального сервісного центру і бути впевнені в тому, що ви отримаєте найякісніший державний сервіс.